Вітаємо, це супермаркет «Насіння» і давайте подивимось, як виглядає в таплиці огірок везунчик від компанії Lucky Seed. Як бачите, рослина індетермінантна. З короткими міжвузлями і досить великим листям. Ось так виглядає сам плід. Отже, огірок-везунчик любимий багатьма саме завдяки своїй цікавій формі. Його зручно дуже різати, зберігати, консервувати. Він досить універсальний. Крупнобугорчатий, з шипами. Як бачите, добре тримає квітку. В принципі, я її відірвала легко, тому що вона підсохла, але до цього вона чудово трималася, як для товарного вигляду. Розріжемо його тепер. Бачите, серединка дуже гарна. Він досить ароматний і являється одним з лідерів по смаковим якостям. Можете подивитися на насіннєву камеру і на шкірку. Досить гарний, вирівняний і красивий.